23 в Україні, і на часі згадати про важливі події для нашої столиці цього дня. Подивитися стену студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. І далі розкажемо про такі події. 2,5 мільйони доз після дворічного дефіциту вакцину БЦЖ таки доправили в Україну. Коли вона потрапить до медзакладів? Українським молодим винахідникам трапилась унікальна нагода – представити свої інноваційні розробки світовій науковій еліті та втілити їх у життя. 4-місячний капітальний ремонт ескалаторів на станції метро «Вокзальна» нарешті завершено, що і як відновлювали. На Русанівській набережні сьогодні ввечері заграли ще 4 веселкових фонтани. Сотні людей зібралися, щоб побачити їх урочисте відкриття. І почнемо з подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій лави українських військ не втратили жодного бійця, а лише один отримав поранення. За повідомленням штабу, сьогодні за півночі у районі АТО зафіксовано 12 ворожих обстрілів позицій української армії. Зокрема, захисників Авдіївки обстріляли з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. А у Верхньотурецькому цілили зі стрілецької зброї. Ворожі обстріли також зафіксовано у низці селищ та містечок на Маріупольському та Луганському напрямках. У МОЗі на найближчі півроку закрили питання з вакцинацією новонароджених від туберкульозу. Довгоочікувана вакцина БЦЖ завдяки ЮНІСЕФ надійшла в Україну кілька днів тому. Коли батьки зможуть захистити малечу від важкого інфекційного захворювання і яка ситуація з іншими життєво необхідними вакцинами, дізнавались наші журналісти. 2,5 мільйони доз вакцин від туберкульозу після гострого кількарічного дефіциту прививку БЦЖ таки доправили в Україну. Температурний режим +2, +8, життєво необхідні лікарські засоби, яких не завозили в Україну уже 2 роки, на вагу золота. Їх чекають новонароджені. Щеплення, зроблене на 3-4 день життя, має вберегти малят від ризиків підхопити туберкульоз. Тоді як цьогоріч вакцинувалось лише 11% дітей. Срок годності до марта 2019 року, використовується вона намного швидше. На склади держпідприємства «Укрвакцина» БЦЖ потрапила завдяки закупівлі ЮНІСЕФ минулого тижня. Ліками канадського виробника маленьких українців раніше не щеплювали. Але за їхню надійність відповідає ВООЗ. ЮНІСЕФ не закупає нічого, не прикваліфіковано в ВООЗ. Требування прикваліфікації Всемирної організації здравоохранення – це гарантія максимального качества. Таке постачання вакцин БЦЖ, кажуть, у МОЗі дозволить державним коштом убезпечувати дітей в Україні 6 наступних місяців. У місяці вересні ми будемо замовляти від міжнародних організацій вакцини на 16-й рік. Ми готуємо наказ на розподіл на регіони і за 5 днів будуть розподілені по регіонах. Коли вони будуть розподілені, ми будемо виставляти на нашому сайті, скільки дозів поїхало в які області. За даними МОЗу, Україна сьогодні має найнижчий рівень імунізації в Європі. Досі не закрито кампанії проти поліоміеліту. А цього місяця зафіксували 2 випадки правця у дітей. ВООЗ в 2015 році проаналізував і констатував, що тільки 23% дітей в Україні були щеплені вакциною АКДП, тільки 22% – проти гепатиту Б3. Тільки 39% були охоплені БЦЖ і менше половини повністю імунізовані проти поліоміеліту. Аби вберегти дітей від важких захворювань, в МОЗі закликають батьків не зволікати з вакцинацією, тим паче, що об'єктивних причин для її відтермінування більше не буде. В наступному тижні вже замовлено доставка останніх вакцинів, які були замовлені на 2015 рік. То до середини місяця вересня всі вакцини, які були замовлені у 2015 році, будуть вже доставлені в Україну. Зокрема, з 8 обіцяних очікують надходження ще 2 вакцин проти поліоміеліту та комплексної коклюшно-дифтерійно-правцевої. Загалом, завдяки співпраці з міжнародними організаціями, цьогоріч в Україні закупили медикаментів на понад 2 мільярди гривень. Усунувши старі схеми та посередників, вдалося заощадити близько 790 мільйонів гривень. На ці кошти докуплять ліки для орфанників та онкохворих дітей. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал Київ. До участі у конкурсі інноваційних розробок запрошує українських винахідників фонд «Кличка». Кращі проекти втілюватимуть у Києві, а деякі навіть представлять на міжнародній науковій конференції у Берліні. Таким чином, фонд дає можливість молоді реалізувати свій потенціал як на благо українців, так і на світовому рівні. Конкурс проводиться вже вдруге і відбудеться 29 вересня.
Ось у таких боксах можна успішно вирощувати вдома навіть заморські фрукти і лісові ягоди. Особливі умови їм забезпечать автоматичний полив, регулювання вологості і навіть контроль поживних речовин у ґрунті. У нас є система спеціального фітосвітла та денного світла для рослини. Це покращує та оптимізує процес самого вирощування рослини. Також в нас забезпечена система клімат-контролю. Тут впроваджені вбудовані спеціальні датчики температури вологості, а також, як ви бачите позаду, система нагріву. А ось така невеличка коробочка, яку розробники називають маячком, здатна вказати шлях незрячим. Для цього достатньо їх розташувати на аптеках, магазинах чи банках, а людині встановити на смартфон додаток, який скануватиме місцевість на наявність цих дороговказів. Якщо це аптека, вона заходить в аптеку, слухає інформацію, що це за аптека, які години роботи, і може натиснути на клавішу «Викликати». Як тільки вона натискає на клавішу «Викликати», звучить звукові повідомлення із маячка, тобто якась мелодія, і незрячу людина вже розуміє, де саме в просторі знаходиться аптека. Ця розробка вже зацікавила столицю. Ми зараз насправді розробляємо пілотний проект із підприємством «Комунальна інформація» в Києві. Вони володіють мережею аптек комунальних. І ми там сподіваємося встановити такі маячки для тестування цієї системи. Київ – лідер із втілення в міський простір інноваційних технологій, переконує мер столиці і засновник фонду з підтримки молодих науковців Віталій Кличко. Саме за допомогою IT-розробок вже втілено відкритий бюджет, за надходженням і витратами якого спостерігають містяни. Нині працюють над впровадженням електронної черги у поліклініках, електронних парковок, проєктів «Розумні дороги» та «Безпечне місто». Все це – розробки наших молодих науковців. Очень жалко, когда они многие уезжают и реализовывают свой тот потенциал за рубежом. Наша задача сделать так, чтобы этот потенциал был реализован у нас на родине. Обращаюсь ко всем вам, ребята со всей Украины, кто связан с наукой, с инновациями, не упустите, пожалуйста, ваш шанс предоставить ваши проекты. Проекти журі фонду Кличко розглядатиме 29 вересня. Деякі планують втілити у Києві, а науковців з найцікавішими розробками відправлять на міжнародну наукову конференцію у Берлін. Торік туди їздили двоє українців і отримали відзнаки. Це був Олександр Шеменко та Оксана Борисенко. Ми відправили двох переможців. Нам дозволили відправити тоді двох переможців. І Олександр Шеменко отримав приз глядацьких симпатій і отримав звання наймолодшого інноватора року зі своїм проєктом. На жаль, йому не вистачило трішки для того, щоб отримати третє місце. Очікується, що цьогоріч заявки на участь у Берлінській конференції подадуть близько сотні українців. Їх приймають до 11 вересня. Автори найцікавіших проєктів зможуть презентувати їх у Німеччині нобелівським лауреатам та політичним діячам світового масштабу і, можливо, отримати їхню підтримку. У вас буде 3 хвилини і можливості предоставити 3 слайди. І уверен, що тільки лише той, хто приймає визов, только лишь тот, кто стремится, тот всегда сможет победить. Світлана Жернак, Тарас Мишак, телеканал Київ. Станція метровокзальна, на якій від початку травня тривав плановий капітальний ремонт ескалаторів, сьогодні нарешті запрацювала наповну. Відновлювали сходи, поручні та тягові ланцюги підйомників. Робота там вирувала цілодобово, усі 4 місяці. Деталі розповість Любов Кукла. Капремонт ескалаторів на вокзальній зробили вперше за 10 років. Вони тут уже пенсіонери, перевозять пасажирів підземки понад півсторіччя. Проміжуток по пробігу визначається, тобто доходить до 150 тисяч кілометрів, і необхідність виникає в ремонті, в капітальному ремонті ескалатора. Із практики, тобто ці ескалатори працюють 50-60 років. Серед столичних станцій метро вокзальній дістається чи не найбільше пасажирів. Усі 3 ескалатори тут завжди працюють одночасно. Тому зупинка, бодай одного, одразу ж позначається на комфорті пасажирів. Ремонтуватимуть цьогоріч підйомники і на інших станціях. В цьому році заплановано ремонт 10 ескалаторів. На це виділено близько 40 мільйонів гривень. Кошторі ремонту цього ескалатору зайняв 16,5 мільйонів гривень. Наше ключове завдання на сьогоднішній день – ми наповнюємо бюджет для того, щоб його інвестувати в інфраструктуру.
Як працює після капремонту серце ескалатора, тягові ланцюги та східці, йдемо дивитися до машинного залу разом із мером. Опісля спускаємося на уже оновленому ескалаторі і прямуємо до станції «Золоті ворота». Там біля виходу з метро уже протягом 2 місяців тривають роботи з благоустрою території. Тут були погані дороги, де можна зламати ноги з ямами і так далі. Далі завдання всю територію прибрати, привести в порядок. Ну, зважаючи на те, що це зона невідповідальності міста Києва, тому що «Золоті ворота» відносяться до Міністерства культури. Ми взяли на себе завдання зробити так, щоб це було красиво. На місці жахливого полатаного асфальту тут тепер уклали нову плитку-вишиванку. Це і зручно, і гарно. Та ще й виглядає гармонійно у комплексі з історичною пам'яткою. А подивитися на головну браму стародавнього Києва приходять тисячі людей. Тож, аби якнайшвидше завершити заплановане, робота тут у прямому сенсі вирує. Плітку ложимо. Зараз тягнемо стяжку, гарсовка, плітка. Це вже все заложили завчора. Тротуар сьогодні залажуємо цією бруківкою. Загалом Ярославів вал плюс поточний ремонт зони Золотих воріт складає десь приблизно 400 тисяч гривень. Але це вкладання фемів, це асфальтобетон частини Ярославового валу, це пішохідні переходи, пониження, це знов-таки розмітка пішохідних переходів. Закінчувати облаштовувати власний вхід до Золотих воріт ось ця бригада планує уже сьогодні. А от усі роботи навколо скверу та станції метро «Автодор» обіцяє завершити уже в першій декаді вересня. Любов Кукла, Станіслав Борчак, телеканал «Київ». Крига скресла, київські підземні переходи таки ремонтуватимуть інвестори. Столичній владі вдалося домовитися з підприємцями про нові суми внесків у такі роботи. Сьогодні перевірили, де ремонти вже тривають. Подробиці дивіться у сюжеті. Ні сліду від розбитої плитки та вибоїстих сходів. Перевтілення підземного переходу поблизу Бесарабки завершать буквально днями. Нові сходи і перила облаштовують за рахунок тих, хто його орендує. Тут стиль класичний, стриманий. А цей перехід на Дорогожичах навпаки вражає яскравими стінами. І знову ремонт не міським коштом, а інвесторським. Основну частину столичних переходів розділено між 5 підприємцями, які в обмін на поточні ремонти мають право в деяких з них вести торгівлю. 228 з 240 наявних, то майже левова частка знаходиться в складі інвесторських договорів. Тому на сьогоднішній день, на жаль, більшість з них не відповідає сучасним нормам і потребам. А не відповідають, бо на суми в підписаних 4 роки тому угодах провести ремонт сьогодні просто неможливо. Хоча на совісті інвесторів лише поточні роботи, освітлення, фарбування стін та стелі, справність зливостоків, і на них іде по 100 000 гривень на один ремонт. І тут з одного боку занедбаний стан більшості підземок, з іншого за документами витрачати більше інвестори не зобов'язані. Після перемовин з містом підприємці пішли на неабиякі поступки. Спочатку вони підвищували суму інвесторську зобов'язань своїх. В попередньому році кожен із інвесторів підвищив її там на 1,5 мільйона. А зараз вони надали свою згоду на повний контроль виконання всіх робіт. Під опікою компанії пана Руслана з 500 підземних переходів столиці. Говорить, після домовленостей взялися за ремонт. Вирішили внести і нотку творчості. Зображення наносили вуличні художники. Малювали лише всередині пішохідки, де пейзаж не потрапить під дощ. На стінах біля сходів плитку просто розфарбовують різними кольорами. Сподіваються, у вандалів не підніметься рука зіпсувати таку красу. За жаль, ми не можемо сидіти за кожним переходом круглосуточно. Дуже мішають графітчики, люди, які непризнані художники. І вони тільки бувають навіть після свіжозроблення ремонту стіни зарисовують різними надписами. Кияни ж роздивляються свіжий малюнок. Дуже позитивно, я думаю, дитинку подобається. Ми бачили, що був вандалізм. А це гарно. Ну, я вважаю, що таке має бути повсюди. У мене вже настроєння улучшилось, як я пройшов по цьому переходу. Такі настінні розписи під землею незабаром з'являться в багатьох столичних переходах. Івана Білаченко, Станіслав Борчак, телеканал «Київ». Ще 4 водограї застроменіли на Русанівській набережній. Сьогодні ввечері чимало людей прийшли на відкриття нових фонтанів. Якими кольорами вони міняться та під який музичний супровід виграють, розкаже Ольга Киселевич. Ось так урочисто під гімн України заграли кольорами ще 4 фонтани на Русанівській набережній. Подивитися на це прийшли сотні киян. Ми зараз запустили 2-ю чергу. 4 фонтани працювали. Ми на День Києва запустили 4 фонтани. Зараз запустили ще додатково 4 фонтани з підсвіткою, з музикою.
І ще 4 фонтани ми запустимо навесні. І у нас буде каскад фонтанів на Руслан'янській набережній. І ми раді, що кожен день ми відкриваємо нові об'єкти. Кожен день кияни бачать, як змінюється місто. Нам зроблено багато. Виграватимуть фонтани всіма кольорами веселки під українські та світові хіти. Висота центрального струменя сягає понад 30 метрів. Це найпотужніший водограй столиці. Вони оснащені ексклюзивним програмним забезпеченням та потужними насосами, також захищеним від вандалізму. Вся інфраструктура замінена на нову, тобто сучасну. Підсвітка зроблена за останніми канонами техніки, яка використовується зараз в європейських фонтанах. Унікальність їх є в тому, що це одна з родзинок міста Києва. І саме такі родзинки ми вишукуємо і відновлюємо зараз, для того, щоб Київ був як для киян затишним містом для відпочинку, так і привабливим для гостей. А для того, щоб киянам та гостям столиці було зручніше спостерігати за співучими фонтанами, там облаштували довколишню територію. До нас звернулися місцеві мешканці з проханням встановити лавочки для того, щоб зручніше було милуватися фонтанами. І ми встановили вже більше 10 лав. Насолодитися гармонією музики, барв та водної стихії можна щоп'ятниці та щосуботи з 21:30. А вже з 2 вересня відновлює свою роботу каскадний фонтан, що на Хрещатику. Ольга Киселевич, Тарас Мушак, телеканал Київ. Ось такою видалась середа. Нехай завтрашнє 1 вересня буде для вас по-справжньому святковим і принесе тільки добрі новини. Я ж з вами прощаюсь. До завтра. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Денис Бойко став гравцем іспанської «Малаги». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Український гравець «Бешикташа» перейшов до «Малаги» на правах оренди. Термін угоди розраховано на рік. І сьогодні у Києві почали продавати квитки на домашні матчі київського «Динамо» у Лізі чемпіонів. На відміну від збірної України, яка проведе стартовий матч відбору на чемпіонат світу без глядачів, «Динамо» не перебуває під санкціями і у кожному з 3 домашніх матчів зможе розраховувати на підтримку своїх вболівальників. У перший день особливого пожвавлення біля кас не спостерігається. Потенційні глядачі прицінюються до секторів, а якщо і купують квитки, то переважно на найближчий матч «Динамо-Наполі» 13 вересня. Хоча продаж поширюється на усі 3 матчі, окрім поєдинку з італійцями, це і протистояння з «Бенфікою» і «Бешикташем». Цінова категорія у паблік-сегменті від 150 гривень дозволяє долучитися до дійства багатьом фанам. Вот сейчас вырвался, смог купить, сплатить супругой, чисто на футбол сходить. А там остальные могу и так же приобрести на Бенфику и на Бешикташ. Жду от такой команды, как «Динамо Киев», хорошей игры, поэтому купил билет. Одразу же на 3 матчи придбав, чи якось? На 2, на Наполі и на Бенфику. После трохи невдалої игры с Полтавською Ворсклою хотелось бы все ж таки, аби кияни перемогли в домашних стінах на матчі з Наполі та Бенфікою і Бешикташем. І спокійно змогли потім виграти і на виїзді, і отримати гарантовану путівку з першого місця у 1/8 плей-оффу Ліги чемпіонів. Ровна група, дуже цікава, я вважаю, серед всієї жеребьовки. У нас найцікавіша група, ну, я як болельщик «Динамо» з маленького віку. Я сподіваюся, будемо виходити в домашніх іграх, треба показувати. Після пораження від Ворскли, дуже сподіваємося. Ну, зараз збірні зіграють, сподіваємося, що ніхто не травмується і все буде на вищому рівні. Віримо в Ріброва, віримо в команду. Трохи більше місяця залишилося до старту чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі. 10 українських клубів уже підтвердили участь у ній. Серед перших команд, які подали до ФБУ заявки, чинний чемпіон України – Южненський «Хімік», чемпіон минулорічної АБКУ «Суперліга Дніпро» та фіналіст цього турніру «Столичний будівельник». Окрім того, є ще 2 новачки, які минулого сезону не брали участі в чемпіонаті України. Свої сили в еліті також випробує чемпіон вищої ліги «Політехнік» з Харкова та кременчуцький «Кремінь». Серед 10 клубів, які підтвердили участь у суперлізі, перший з 2 сезонних внесків у розмірі 90 тисяч гривень зробили «Будівельник» та «Дніпро». І чемпіонат буде цікавіший. 10 команд, повернулися «Будівельник», «Дніпро», з'явилась команда в Харкові. На жаль, «Динамо» в цьому році не змогла знайти спонсорів.
Ну, подивимось, може, на наступний рік, тому що я б хотів, щоб у нас в Суперлізі було 12 команд. Ну, а наразі це все. До зустрічі.